Генпрокуратура конфискует 200 миллионов долларов, похищенных бывшим президентом Виктором Януковичем. На пресс-конференции в Днепре Юрий Луценко напомнил, что 1,5 миллиарда долларов, украденных Януковичем, в казну уже поступили. И еще одна новость от генпрокурора, но касается она антикоррупционеров. Луценко заявил, что НАБУ незаконно прослушивает чиновников и людей из охраны президента. НАБУ отримало дозвіл суду на оперативні дії щодо 18 осіб, а здійснювали їх в межах своїх технічних можливостей. Це не пряме прослуховування, а відстеження трафіку пересування телефонів і його з'єднань між з іншими телефонами, що також потребує тільки рішення суду. На чисельність набагато більшу, приблизно 150.